Бачу залі представника прокуратури Василишин на запитання. На питання, ви були на минулій позачерговій сесії, яка мала місце 9 травня цього року. Мені дивно, а що ви і міська прокуратура оскаржували в суді? Які документи? Знаєте, до чого ви? Ні, я були в постійній комісії з питань місцевого самоврядування, законності, правопорядку, регламенту та депутатської діяльності. Тільки 12.20, точно проговорити, вручили рішення нашої сесії, оскільки пункт 6 говорить, контроль ставиться на мою комісію. Мені дали 12.20 із цієї початку мови. Вручили мені зупинку слова до обіцянок. 12.25 я цей документ вручив Онощуку. А що ви розкажете? Коли ви мали документ із цією мокрою печаткою і що ви розкажете собі? Дуже дивно. Тут же 12.26 Олешок з папки, з папки витягує рішення ухвалу суду і каже, воно заборонено. Звідки воно взялося? Мало чого, мало того. Суди так чогось спішилися, що навіть номер нашого рішення спочатку немає було доказати. Бо рішення наше носило номер 6. Посалінія П-32, посалінія 1. Що це означає? Дуже, депутати розуміють, говорю для журналістів. Кожен номер легко відслідкувати. 6 – це і ми, депутати 6-ї каденції, 6-го скликання. Посалінія – це наступна транзиція. Буква П означає, що вона була позачергова. Позачергова 32-га. Посалінія 1 говорить, що було одне питання, робило під номером 1. Що я там не переписували? І 32-й, і 31-й позначок. Я думаю, що нам треба піднімати питання не тільки про те, чому прокуратура фальшувала оці якісь ухвали, а й звертатися в Вищу раду юстиції і притягувати того суддю за його прізвище до дисциплінарної відповідальності. Цього я не можу робити в державі, щоб собі щось прокуратура чи тим паче суди, які мають бути вище на всіх, дозволяти щось фальшувати. Що вони оскаржили, коли вони мали документи на руках?